Знизилися темпи вакцинації на Хмельниччині з початку повномасштабного вторгнення. Про це розповів на брифінгу головний державний санітарний лікар Хмельниччини Микола Габрикевич. У 2021 році ми практично вакцинацію досягала до майже 95%, 90-95%. А 95% це дає колективний імунітет населення і населення менше хворіє від вакцинозахищеної інфекції. У 2022 році ці темпи значно знизились, ми не досягали навіть 70% по деяких інфекціях. У 2023 році дещо вдалося імунізацію покращити. Ряду інфекцій ми досягнули, коли була наздоганяюча вакцинація, ми досягнули більше 90%. Особливо в час війни важливо вакцинуватись проти правця, проти гепатиту, тому що багато травм. Кожна дитина в Україні до 16 років має отримати 10 щеплень від інфекційних захворювань. Про це розповіла на брифінгу начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги населенню Аліна Костенко. Це краснуха, кір, паротит, туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. Вакцинація згідно з національним переліком, календарем щеплень і також від ковід гарантована державою. Тобто кожна особа може щепитися в будь-якому комунальному чи приватному закладі, не обов'язково для цього мати заключеної декларації з лікарем. Область забезпечена вакцинами, окрім однієї, каже Микола Габрикевич. Гемофільної вакцини на сьогоднішній день у нас немає, але вона просто її немає, але я сподіваюся, що найближчим часом вона буде, і її привезуть. Треба просто свого сімейного лікаря буде питати. У нас не було однієї вакцини на сьогодні, АДП не було, але сьогодні вона теж прибула, найближчими днями, день-два, і вона вже буде на всіх пунктах щеплення.